Привіт! Коли ми говоримо про сучасну історію України, один із найважливіших моментів – це 24 серпня 1991 року. Це дата, коли Верховна Рада, парламент, проголосила акт проголошення незалежності України. Слово «акт» тут означає офіційний документ. Тобто це не просто ідея чи бажання, а справжній закон, що підтвердив Україна – окрема самостійна держава. Щоб зрозуміти, чому це стало можливим, треба згадати, що відбувалося раніше. У 1980-х роках у державі, що до складу якої входила Україна як республіка, почалася криза. Люди бачили, що економіка слабка, що немає свободи слова, що влада стара і не слухає народу. У серпні 1991 року там стався заколот. Частина керівників намагалася взяти владу силою, але це не вдалося. І саме тоді Україна вирішила час бути незалежною. У Києві був звичайний літній день, але в парламенті Верховної Ради України вирішувалася доля країни. Біля будівлі зібралися тисячі людей. Вони тримали синьо-жовті прапори, саморобні плакати, співали українських пісень. Атмосфера була святкова і тривожна водночас. Усі чекали на новину, чи стане Україна незалежною. Усередині зали Верховної Ради засідання було гарячим. Депутати довго дискутували, але всі розуміли – момент історичний. І от нарешті винесли на голосування документ із назвою «Акт проголошення незалежності України». Коли результати оголосили, 346 «за» з 450 депутатів, зал вибухнув оплесками. Люди вставали, співали гімн і плакали від радості. Через кілька місяців, 1 грудня 1991 року, відбувся референдум. Це коли всі громадяни країни голосують «так» або «ні» на якесь важливе питання. Питання було просте – чи підтримуєте ви акт проголошення незалежності України? І 90,3% людей відповіли «так». Це дуже великий відсоток. Це означало, більшість українців у всіх регіонах країни хотіли незалежності. Це був переломний момент. Україна знов стала вільною після багатьох століть чужої влади. Але проголосити незалежність – це тільки початок. Треба було створити власні символи, закони і гроші. У 1992 році офіційно затвердили синьо-жовтий прапор. Синій колір – небо, жовтий – пшеничне поле. Разом символ життя, хліба і миру. Тоді ж затвердили герб – тризуб. Це дуже старий знак ще з часів Київської Русі, понад 1000 років тому. Уявіть собі, символ, який використовували князі Володимир та Ярослав, став гербом сучасної України. У 1992 році Верховна Рада також затвердила державний гімн «Ще не вмерла Україна». Це пісня, написана ще в 19 столітті поетом Павлом Чубинським і композитором Михайлом Вербицьким. Вона звучала як символ боротьби за свободу ще задовго до незалежності. У 1996 році Україна отримала власну конституцію, головний закон держави. Це був дуже важливий крок, адже після проголошення незалежності потрібно було чітко закріпити
правила життя країни. Як працює влада, які права мають люди, що є основними цінностями держави. До того в Україні діяли тимчасові закони, але всі чекали на документ, який визначають фундамент. Прийняття Конституції відбувалося вночі з 27 на 28 червня. Депутати Верховної Ради працювали без перерви, майже добу. Це увійшло в історію як Конституційна ніч. У тексті Конституції вперше офіційно записали, що Україна суверенна, незалежна, демократична, соціальна і правова держава. Rule of law state. Країна, де всі рівні перед законом. Це не просто красиві слова, вони визначають, що влада належить народові, що права людини понад усе, а будь-який закон чи дія чиновника має відповідати Конституції. Там також написано, що єдиною державною мовою є українська мова, що територія України є цілісною, тобто неподільною і недоторканою, яку не можна порушувати. Конституція встановила поділ влади на законодавчу, legislative, виконавчу, executive і судову, judicial. Тобто парламент приймає закони, уряд керує щоденними справами, а суди стежать за дотриманням правил. Але найважливіше для людей – це права і свободи, які гарантує Конституція. Наприклад, кожен має право на освіту, на працю, на медичну допомогу, на свободу слова, на власність. Є дуже конкретні статті. Наприклад, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю – the highest social value. Це означає, що держава існує насамперед для того, щоб захищати своїх громадян. Стаття 21 проголошує: усі люди вільні і рівні у своїй гідності та правах. Free and equal in their dignity and rights. Це означає, що ніхто не може бути дискримінований ні через расу, релігію, ні через соціальний статус. Також стаття 35 гарантує свободу совісті і віри. Freedom of conscience and religion. Тобто, кожен може обирати релігію за власним бажанням або не сповідувати жодної. І держава не втручається. Зараз 28 червня, день прийняття Конституції, визначається в Україні як державне свято – public holiday. Того ж 1996 року в Україні з'явилася гривня – національні гроші, якими ми користуємося й сьогодні. До того часу люди розраховувалися так званими купонами – тимчасовими папірцями. Для багатьох людей гривня стала символом того, що Україна справді має свою економіку і свої правила гри. Так, у перші роки інфляція ще залишалася високою, але вже сам факт появи власної стабільності, стабільної валюти означав, Україна відокремилася остаточно. I create these videos to help you train your listening skills and get used to real Ukrainian. But in my lessons you get much more. We work with my own conversation club practice, where you improve your speaking. So go ahead and book
a lesson on Preply. It's an international platform for online learning where you can easily and safely find me and schedule your classes. You'll find the link below this video or in my profile header. 90-ті в Україні були часом народження. Це була молода держава, яка тільки вчилася стояти на ногах. Усе було нове – символи, закони, пісні, навіть сам спосіб думати про себе. Українці відчули, що тепер вони можуть жити по-іншому, без чужих правил. Це була свобода, яка ще не мала чіткої форми, але вже відчувалася у повітрі. Так, це був складний час. Економіка хиталася, гроші знецінювалися. Було багато хаосу, але в тому хаосі народжувалася українська мрія. Люди знов відчули, що їхня мова, культура, символи – це не щось заборонене, а щось, чим можна пишатися. Отака історія, друзі. Дякую за ваш час. Пишіть в коментарях, чи було вам це корисно. Можливо, ви можете додати щось ще, чого я не розповів. Пишіть, які ці теми вам також цікаві, вибачте. І ставте вподобайки, і до нових зустрічей. Бувайте!